мислить не стише голубом, але команда четвертого встигає фіксувати найважливіші події, які сталися протягом цього дня у нашій країні. Це програма «Часопис», я її ведуча Анна Тішкус. Вітаю вас! 7:00. Доба на Донбасі. Знову порушують мінські домовленості. За минулу добу ворог 12 разів обстрілював українські позиції, повідомляє штаб операції об'єднаних сил. Гатили з озброєння, БМП, гранатометів і стрілецької зброї. Найгарячіше було поблизу Богданівки, Водяного та Павлополя. Стріляли навіть у зоні розведення сил, неподалік від Золотого. Втрат серед українських військовиків немає. 7:50. Борги за воду. 80 тисяч жителів Луганщини вже третій день без води. Про це повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Водопостачання відімкнули, бо місцеві помпові станції заборгували за електроенергію приблизно 60 мільйонів гривень. Не сплатили рахунки три станції комунального підприємства «Лисичанська водоканал». За три дні без води рятувальники привезли жителям Лисичанська, Привілля та Новодружицького понад 300 тонн води. Нагадаю, схоже становище на Луганщині було у серпні. Тоді через борги за електроенергії воду відімкнули у трьох районах. Тоді борги виплатили з місцевого резервного бюджету. 8:00. Розроблення бюджету. Кошторис на 20-й рік допрацьованого законопроєкта держбюджету. Кабмін подасть не пізніше, ніж 2 листопада. Про це повідомив прем'єр Олексій Гончарук. До документу мають внести деякі поправки. Зокрема, зробити нові розрахунки щодо ВВП, інфляції та безробіття. Нагадаю, у першому читанні бюджет на 20-й рік парламентарі підтримали 18 жовтня. За проголосувало 255 депутатів. 9:00. Військова допомога від США. Пришвартувався до причалу Одеського морського вокзалу американський суховантаж із двома патрульними катерами класу «Айленд» прибув до України. Про це повідомив керівник проєкту «Майдан закордонних справ» Андрій Клименко. Найближчим часом кораблі «Слов'янський», «Старобільськ» передадуть до складу українських військово-морських сил. Українські екіпажі суден пройшли підготовку в Сполучених Штатах. 9:15. Співпраця з МВФ. У НБУ сподіваються підписати меморандума з Міжнародним валютним фондом до кінця поточного року. Про це заявила перша заступниця голови Нацбанку в інтерв'ю агентствові «Укрінформ». За словами Катерини Рожкової, сума фінансування за програмою на нинішньому етапі не обговорюється. Вона розповіла про умови, які фонд висуває перед Україною. Серед них ухвалення бюджету на наступний рік, продовження судової та антикорупційної реформ, а також земельної реформи, приватизація держпідприємств, перезапуск податкової та митниці. 9:25. Сімейна різанина. У Запоріжжі багатодітна матір накинулася з ножем на власних дітей. Нанесла удари лезом трьом дітям із п'ятьох. Двох наймолодших терміново прооперували, вони перебувають у реанімації. Ще один потрапив до хірургічного відділення. Зупинила розлючену жінку сусідка. Самотужки скрутила її та закрила в кімнаті до приїзду правоохоронців. Жінку після надання допомоги ушпитали до спеціалізованого медичного закладу. Якщо її визнають психічно здоровою, їй загрожує від 10 до 15 років за ґратами або довічне позбавлення волі. В області грудної клітки є травми, нанесені холодним оружием. Після операції всі дітки знаходяться у реанімації. Вона намагалась накласти на себе руки, порізавши передпліччя. Жінку після надання медичної допомоги госпіталізовано до спеціального медичного закладу. Наразі слідчі встановлюють всі обставини та мотиви злочину. Відкрито кримінальне провадження. 10:10. Смертельна пожежа.
Загинуло троє дітей віком 3, 5 і 6 років. В окупованій Горлівці на Донеччині спалахнула пожежа. Про це повідомляють представники так званої тамтешньої адміністрації. Зайнялося опівночі в одному з будинків у Калінінському районі міста. Причин наразі не називають. 10:30, справа Гандзюк. СБУ почала розслідувати навмисну недбалість поліції у справі Катерини Гандзюк. Йдеться про кримінальне провадження за фактом неналежного виконання поліціянтами професійних обов'язків у справі про напад на активістку, через що прокурорам не вдалося зібрати достатньо доказів і затримати винних у вбивстві Катерини. Нагадаємо, 31 липня 2018-го в центрі Херсона Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою. 4 листопада її не стало. Від отриманих ран активістка померла в лікарні. Лише у червні цьогоріч п'ятьом виконавцям злочину ухвалили обвинувальні вироки. Їх засудили на термін від 3 до 6,5 років позбавлення волі. Микита Грабчук, який облив Гандзюк кислотою, отримав 6 років. Замовником нападу, на думку правоохоронців, був голова Херсонської облради Владислав Мангер. Нині він на волі. 10:50, автотроща у Львові. 10 пасажирів ушпиталили. У Львові на проспекті Чорновола зіткнулися 2 маршрутні автобуси. Як повідомляє прес-служба поліції, у момент трощі одна з автівок стояла на зупинці громадського транспорту. Правоохоронці розв'язують питання про порушення кримінальної справи. 11:05, справа екс-міністра. Не додекларував. Екс-міністрові інфраструктури Володимирові Омелянові зачитали обвинувачення. Йому закидають неправдиве декларування. Зокрема, йдеться про автомобіль та квартиру на суму понад 8 мільйонів гривень, які політик не вписав у документа. Нагадаємо, Володимира Омеляна звинувачують у брехливій декларації за 2015 і 2016 роки. Ми будемо доводити голослівність цих тверджень під час судового розгляду. І я радий, що у нас розпочалось нарешті засідання Високого антикорупційного суду. І я сподіваюся на об'єктивний, незалежний розгляд моєї справи, оскільки я маю честь першим міністром України, справа якого розглядається в цьому суді. 11:40, вербування в Криму. Піддають фізичному та психологічному тискові. Жителів окупованого Криму схиляють до співпраці з російськими спецслужбами. Про це йдеться у заяві Служби безпеки України. Там зазначають, кримці вербують для шпигування за проукраїнськими налаштованими громадянами. Один з організаторів вербувань Дмитро Карелін, колишній офіцер СБУ, що нині служить в ФСБ. 12:00. Безпекова співпраця. Обговорили поглиблення співпраці у безпековій сфері. Зокрема, у царині кіберзахисту секретар РНБО Олексій Данілов провів зустріч з міністром оборони Естонії Юрієм Глуйком. Як повідомляє прес-служба відомства, естонський урядовець запевнив його, країна надаватиме підтримку Україні в будь-якій формі. У пріоритеті допомога у питаннях військової медицини та реабілітації українських армійців. 12:45. Зіркова халепа. Погрози через співи з кварталівцями. Гендиректор хору імені Вірьовки Зиновій Корінець розповів четвертому, що отримує гнівні повідомлення. СМС-атаки розпочалися після того, як хор заспівав пісню про пожежу в оселі екс-голови Нацбанку Валерії Гонтаревої разом зі студією «95 квартал». Корінець всіляко виправдовує підлеглих співунів. Мовляв, текст жартівливої пісні йому не сподобався ще до знімання. Утім, кварталівці його вмовили. Також запевнив, що хор не співав глузливого хіта, а лише підспівував.
внесення застави – це перша дія, а далі ж належне оформлення документів, ну, чисто процедурних документів. Коли ми їх отримаємо, ми надіємося, що це буде сьогодні, і сьогодні ж Олег Володимирович звільнять з СІЗО. З цього моменту я зв'язуюсь з детективами, і ми узгоджуємо з ними алгоритм дій з приводу двох моментів. Перше – одягнути браслет, і друге – здати закордонні паспорти. 13.20. Захист родин зниклих безвісти. Надаватимуть соціальну, правову та психологічну підтримку. В Офісі президента презентували законопроєкт, покликаний розв'язати соціальні проблеми родин зниклих безвісти та заручників. Документ обговорила робоча група, до якої увійшли родичі військовиків, представники громадських організацій, а також Міністерств оборони, соціальної політики та у справах ветеранів. В Офісі президента також повідомили про розробку проєкту закону про іпотеку для учасників бойових дій. 13.25. Доля бранців Кремля. Про загратованих Кремлем українців говоритиме Олег Сенцов під час поїздок світовими столицями. Таким чином спроби привернути увагу до проблем політв'язнів та їхнього звільнення. План поїздок Сенцов обговорив з омбудсвомен Людмилою Денісовою. Очікується, що незабаром режисер відвіде Париж. Нагадаємо, торік муніципальна рада французької столиці надала Олегові Сенцову статус почесного громадянина. З промовами про українських бранців активіст вже побував у Берліні та Страсбурзі. Зокрема, зустрічався з президентом Макроном. 13.50. Суд над капітаном. Дев'ять років позбавлення волі капітана затонулого катера «Іволга». Олександра Книшова визнали винним у порушенні правил безпеки руху та експлуатації водного транспорту, що спричинило загибель людей. Прес-служба судової влади України оприлюднила вирок у справі звинуваченого власника судна. Крім того, суд частково задовольнив цивільні позови постраждалих на суму понад 2 мільйони гривень. Нагадаю, 17 жовтня 2015 року в затоці на Одещині затонув катер «Іволга». Загинуло 22 людини. 14.10. Боротьба з рейдерством. Володимир Зеленський підписав закон про захист права власності. Така інформація з'явилася на сайті парламенту. Нагадаю, документа ухвалили 3 жовтня. Його мета – побороти рейдерство нерухомості та корпоративних прав. Окрім того, знизити витрати громадян і бізнесу на захист від незаконних зазіхань. 14.50. Визнання Голодомору. Визнати Голодомор геноцидом українського народу. Петицію з такою вимогою почали розглядати німецькі законодавці. Як повідомив посол України в Німеччині Андрій Мельник, наразі питання вивчає комітет Бундестагу. Нагадаю, звернення про визнання Голодомору набрало потрібні 50 тисяч підписів ще у травні. На її підтримку виступив тодішній міністр закордонних справ Павло Клімкін. 15.15. Кадрові призначення. Допомагатиме в питаннях реінтеграції та відновлення Донбасу. Відомий комік Сергій Сивохо став радником секретаря Ради нацбезпеки та оборони. Про це він повідомив у Фейсбукові, оприлюднивши фото посвідчення. Зазначу, колишній гравець КВК був кандидатом від «Слуги народу» на парламентських виборах, але до Ради не потрапив. 15.25. Справа Свинарчука. Олег Гладковський вийшов із СІЗО. За колишнього заступника секретаря РНБО внесли заставу понад 10 мільйонів 600 тисяч гривень. Як повідомив в 4 каналові його адвокат Руслан Волинець, це були гроші від родини Гладковського. Захисник екс-посадовця також зазначив, на його підопічного надягли електронного браслета. Найближчим часом Олег Гладковський здасть закордонного паспорта. Цього вимагає ухвала суду. Застава внесена, всі процедурні документи оформлені. І ви бачили, що Олег Володимирович був звільнений з СІЗО.
Будемо далі виконувати інші частини ухвали суду, а саме нам потрібно здати паспорти. Будемо зараз проходити оголошення повного тексту рішення в суді. В суді знаходяться тільки наш адвокат і більш нема нікого. От, ми вже там, звичайно, не маємо можливості бути присутніми. Сьогодні ми отримаємо повний текст, будемо з ним знайомитись і приймати рішення, як вступати далі з цим документом. А браслет одягнули, браслет є. Ну, виконуємо ухвалу суду. Згодні, не згодні, але потрібно її виконувати. Нагадаю, Олега Гладковського затримали у четвер, 17 жовтня. Наступного дня екс-посадовцеві оголосили підозру за статтею зловживання владою. Колишньому заступникові секретаря РНБО інкримінують махінації під час закупівель санітарних авт для Збройних сил, а також неправдиве декларування. Прокуратура просила для нього арешти з правом на заставу у 100 мільйонів гривень. Проте суд зменшив її розмір майже у 10. Зазначу, ще у день у затримання Гладковський оголосив голодування, заявивши протест проти свавілля правоохоронців. 15:40. Позов Кличка на Богдана. Справу розглядатимуть за спрощеною процедурою без виклику сторін. Окружний адмінсуд Києва розпочав провадження за позовом столичного міського голови. Нагадаю, Віталій Кличко просить визнати незаконними дії керівника Офісу президента Андрія Богдана, який домагався його звільнення з посади голови КМДА, а також скасувати відповідне подання Богдана до Кабміну. 16:30. Внутрішні переселенці. Мільйон 400 тисяч. У Мінсоцполітики оприлюднили кількість переселенців з окупованих Криму та Донбасу. За даними єдиної інформаційної бази даних про внутрішньо переміщених осіб, саме стільки людей взяли на облік. Раніше уряд знизив навантаження на місцеві бюджети для забезпечення житлом переселенців. 16:45. Забруднене повітря. Становище із забрудненням поліпшиться за тиждень. У Києві через відсутність вітру зараз спостерігається завислі речовини. Про це на брифінгові заявив заступник керівника управління, керівник відділу природокористування та контролю управління екології та природних ресурсів КМДА Олександр Савченко. Посадовець заявив, що смертельно небезпечних показників у повітрі немає. Однак у вівторок у Києві збережеться його погана якість. У нас, за інформацією Центральної фізичної обсерваторії, на 18 жовтня по місту Києву, по точках спостереження, ЦО перевищень не було. Крім проспекту Перемоги, там було при граничній допустимій концентрації 3 мг на метр кубічний, перевищення було на 0,5, тобто 3,5%. І таких значних перевищень в місті Києві немає. Тобто це, звичайно, для цієї пори року ситуація, коли є температурні інверсії, приземний шар накопичується, в приземному шарі накопичуються і шкідливі речовини, в тому числі, тому що все одно місто живе. Є викиди від атмосфер, від автомобільного транспорту, є викиди від підприємств, і в тому числі спалення листя. 17:00. Зброя в Україні. Майже 4,5 тисячі одиниць протягом жовтня. Саме стільки вогнепалів принесли українці правоохоронцям, повідомляє прес-служба Національної поліції. Там, нагадали, триває місячник добровільного здавання зброї. Найбільше арсеналів позбулися на Харківщині, Одещині та Полтавщині. Як наслідок, від кримінальної відповідальності звільнити понад 500 громадян. 17:50. Троща на Полтавщині. Загинула одна людина. У Полтавській області розбився гвинтокрил. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Транспортний засіб прямував з Києва у Полтавську область. На місці події працює 4 рятувальники та одиниця техніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
За кілька хвилин зустрічайте програму «Повечір'я». У студію до Володимира Куріного завітає голова Європейської партії України Микола Катеринчук. Я ж вам дякую за увагу, цінуйте свій час та себе. Побачимось.